Щорічний Страсбурзький фестиваль завжди присвячується комусь із композиторів. Цього року – Верді і Моцарту. Ви чуєте реквієм Верді і бачите зображення Кафедрального собору Божої Матері у місті Страсбурзі. Цей собор у середні віки називали восьмим дивом світу, а тепер – перлиною міста. Ми свідки того, що там відбувалося, а ви маєте можливість в цьому впевнитись. Звичайно, ви почуєте і побачите лише деякі фрагменти. Не буває випадковим, а тим більше такий, який випав на долю головного диригента Володимира Кожухаря, головного хормейстера Левка Венедиктова, Анатолія Солов'яненка, солістів Світлани Добронравої і Людмили Юрченка, а звичайно ж хору та оркестру. Все це у нашому фільмі.
З усієї фестивальної програми я би сказала, що найбільшою культурною подією стала прем'єра опери Джузеппе Верді «Набука», постановку якої здійснив французький режисер П'єр Жан Валентин ще у Києві і прем'єра якої відбулася 15 травня. Цього дня своє мистецтво блискуче демонстрували всі – від оркестру, хору до солістів і головних виконавців. Анатолій Борисович, ви вчора також були на прем'єрі. І як ви можете порівняти вчорашній і сьогоднішній день? Мені здається, сьогодні вистава йде краще, тому що вона більш спокійна, більш уже в кращому вигляді, як є. Тому що вже вчора всі хвилювалися, всі не знали, що воно буде. Потім були технічні деякі недоліки, які важко на першій виставі все зробити. А сьогодні вже так досить налагоджено, і вистава йде краще, ніж учора. Що би побажали Жан-П'єру? Він все рівно хвилюється, хоча він весь час б'є, каже, супер, супер. Він така творча людина, що весь час він хвилюється, він такий екзальтований трохи, і дуже переживає за все це. І він просто натхнений цим мистецтвом. Я йому бажаю, щоб він трохи себе зберіг. Je pense que le bonheur, ça serait, je pense que le bonheur, c'est le travail. Он думает, что счастье – это работа. Et j'espère avoir du travail dans les mois qui viennent. Et он очень желает иметь много работы. J'espère qu'ils auront du travail dans les mois qui viennent. И также, чтобы вы имели много работы. Et j'espère retravailler le plus rapidement possible avec eux. Et он очень желает как можно скорее работать вместе с вами. Ça, c'est un grand bonheur. Вот это будет большое счастье. Thank you.
раз, три раз. Для мене в хорі вже третє покоління. І зараз от то, що зараз от збираються люди, багато з вищою освітою, що немаловажно. З великим досвідом роботи в інших професійних колективах. Левко Миколаївич, все свій талант, всю свою душу, все своє, що йому від Бога дано, і від батька, і матері. Він все приніс і все віддає нам. Тут же країна, яка на музиці дуже знається. І зараз, коли вони кричать, коли вони плачуть, коли вони сміються, коли вони встають і не витримують, тому що не можуть сидіти більше, мені здається, що то найбільше для Левка Миколаївича. La même chose, c'est-à-dire très, très élevé en niveau de d'artistique. J'ai pu entendre plus de détails de la musique, qui est très grand, et j'ai pu observer le chef, qui est un très très grand chef. Он сегодня больше деталей музыкальных смог посмотреть и наблюдал за нашим дирижером, который очень-очень большой дирижер. Je qualifie que le président du Festival de musique de Strasbourg est très fier de faire cette première de ce séjour de 15 jours de l'Opéra de Kiev. Le président est président очень-очень рад, что это был первый раз, что вы остались здесь 15 дней на фестиваль. Ben, nous sommes très très contents de vous accueillir et de vous avoir. Je crois que c'est une première aussi d'avoir la télévision en Ukraine à Strasbourg. Для них также это первый раз, что телевидение Украины приехала сюда, и для них это очень большой почет. Цей успіх приїхав розділити і посол України у Франції Юрій Кочубей. Я приїхав спеціально, щоб бути на цьому важливому заході, який свідчитиме щось про нашу культуру. І оце щось ми сьогодні бачимо, цей вечір, що наша культура таки справді є європейського рівня, і вона може себе показати в різних країнах Європи. В цьому спектаклі, мені здається, вони показали себе з найкращого боку, і можна нам тільки пишатися, що ми маємо такий колектив.
Бачите, скільки французів прийшли послухати Національну оперу України до найбільшого концертного залу Пала де Конгре у Страсбурзі. Передай поцелуй и привет из Франции, из Страсбурга. Асееву. Au revoir.